Доброго вечора. Вам бажає вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, у студії Наталі Якобсон. Далі про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. У Миколаєві вшанували пам'ять загиблих від Голокосту. В єврейському центрі відбулася акція «6 мільйонів сердець». Також поклали квіти до пам'ятника 10 тисяч миколаївців – жертв геноциду. Ми зобов'язані говорити об этом кожен рік, як мінімум. Хотіли по 6, але залишиться по 4. Проїзд у миколаївських маршрутках – без змін. Середня стоїмость – порядка 3 гривень 55 копійок. Це учитывая тот факт, що відсутствує фактор, так називаємо, як ми зараз говоримо, фірми прослойки. Дві доби рятувальники шукали тіло чоловіка, що потонув у Південному Бузі. 37-річного жителя Арбузинського району виявили сьогодні за 20 метрів від місця трагедії. Далі про ці та інші події докладніше. 27 січня зі скорботою пригадують усіх жертв Голокосту. Миколаївці – не виключення. Ми пам'ятаємо, під таким гаслом в Товаристві єврейської культури відбулася акція «Вшанування загиблих у концтаборах». На захід запросили і свідків тих подій. Леоніду Іллічу 84 роки. Дідусь з сумом пригадує часи, коли 8-річним хлопчиком вперше пізнав, що таке війна. Розповідає, його матір зневажала тільки за те, що вона закохалася та вийшла заміж за єврея. До початку війни родина жила у Кіровограді, нині Кропивницький. Проте, коли батько пішов добровольцем, мати і син були змушені йти пішки до родичів у Миколаїв. Прийшли німці, і ми стали хлопотати, стали, значить, питатися попасти в Миколаїв, к місту родителей мами. Но на чому? Транспорт не ходив, дороги пустинні, виміняли на оставшуюся вечір тачку і стали з тачкою. Примерно 25-30 кілометрів ми робили в день. Мама жила постійно в такій тривозі, в постійному напряженні. Ну, я цього, звісно, не чувствував. Захід відбувся в рамках всеукраїнської акції «6 мільйонів сердець». Саме стільки невинних загинуло у вогні нацистського геноциду. В пам'ять про цих людей запалили 6 поминальних свічок. Ми зобов'язані говорити об этом кожен рік, як мінімум. Ведь здесь речь йде не тільки о том, щоб почтити пам'ять євреїв. Речь идет о том, чтобы запомнить и зафиксировать, чем угрожает крайне реакционный национализм. Учасники театральних студій Миколаївського товариства єврейської культури представили літературно-музичний номер. Емоційну постановку «Сповідь про наслідки війни». Спішать поїзда і вагони забиті, навстречу у душі і смерті. Летять по згадах, дуже багатьох убитих, пришедшу друг другу, не вірте! Это очень большая трагедия. Это невозможно не помнить. И это нужно знать. Это нужно знать каждому и помнить каждому, для того, чтобы это больше не происходило никогда. Крім цього, на заході презентували збірку «Богданівські читання». Кожна сторінка присвячена пам'яті загиблих у Богданівському таборі. В Богдановці було, по примерним даним, так як точно встановити невозможно, погибло около 48 тисяч чисто євреїв, вместе з другими етнічними групами. Сборник представляет собой сборник статей ученых, исследователей, которые попытались раскрыть отдельные аспекты этой многогранной драмы народа. На завершення акції усі учасники вирушили до пам'ятника 10 тисяч миколаївців жертв Голокосту, аби вшанувати пам'ять загиблих та покласти квіти до меморіалу. Світлана Кльосова, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини. Отже, далі матеріал про те, як учасники акції поклали квіти до пам'ятника жертв Голокосту. Біля пам'ятника жертвам Голокосту близько сотні осіб. Всі вони прийшли віддати шану загиблим під час подій 1941 року. Символічну гвоздику поклала і Софія Поштаренко. Жінка добре пам'ятає, як вона тоді, ще 4-річна дівчинка, і вся її сім'я стали жертвами репресій через власну національність. Много, звісно, тут по маминій стороні родственників було дуже багато, і тут вони погибли. Вот здесь расстреляли их. Ну, вот
Мы приехали, уже никого не было. Небайдужа до історії та подій тих років 15-річна школярка Світлана. Дівчина хоч і має українське коріння, сьогодні разом з однокласницями прийшла покласти квіти до пам'ятника. Я вважаю, що кожен чоловік, проживаючи в цьому місті, должен пам'ятати, він должен знати, що відбувало, тому що це має немалі наслідки, тому що дуже багато людей було убито просто... Люди, які були ні в чому не винуваті, звичайні люди, такі ж, як і ми. Місце розташування пам'ятного знаку жертвам Голокосту не випадкове. Сюди согнали на це місце, де було старе єврейське кладбище, і звідки вивозили в течение нескольких днів на розстріли в пригородах Ніколаєва. Загалом на Миколаївщині у 1941 році жертвами масового винищення стали близько 200 тисяч євреїв. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На річці Південний Буг у Арбузинському районі водолази аварійно-рятувального загону ДСНС України в області знайшли тіло чоловіка, який провалився під лід та потонув. Розшуки тривали майже 2 доби. Співробітники служби порятунку оглядали берегову зону та акваторії річки. Також здійснювали підводне обстеження шляхом занурення у попередньо прорублені лунки. Пошуки ускладнювалися сильною течією, нерівністю дна та низькою температурою. Тіло потонулого 37-річного чоловіка знайшли сьогодні о 16-й годині. До проведення робіт залучалась техніка та особовий склад аварійно-рятувального загону спеціального призначення та 28-ї державної пожежно-рятувальної частини. Загалом на місці події працювало 20 рятувальників та 3 одиниці техніки, в тому числі і катер на повітряній подушці «Торнадо». Нагадаємо, трагедія сталася на річці поблизу села Богданівка. Ввечері Ігор Назаренко забрав 13-річного сина з тренування у місті Южноукраїнськ. Аби скоротити дорогу додому, прийняли рішення перейти через Південний Буг. Крига виявилася тонкою, і Ігор провалився у воду. Син побіг по допомогу, але врятувати чоловіка не встигли. Правоохоронці продовжують з'ясовувати подробиці аварії, що сталося вчора на трасі Одеса-Миколаїв. Там зіштовхнулися 2 автомобілі. Унаслідок зіткнення загинули 2 людини. Дорожньо-транспортна пригода сталася на 101-му кілометрі траси Одеса-Мелітополь-Новоазовськ, поблизу села Нечаяне Миколаївського району. Не розминулися 2 автомобілі – BMW та Citroen. Як повідомили у поліції, 39-річний водій Citroen, мешканець Южноукраїнська, рухався в напрямку Одеси. 46-річний водій BMW, мешканець Одеси, їхав до Миколаєва. У результаті автопригоди загинув водій «Сітроен» та пасажир автомобілю, а ще одна пасажирка «Сітроену» – 30-річна дівчина з різними травмами, доставлена до ЛШМД міста Миколаєва. Водій автомобілю «БМВ» також доставлений з травмами до ЛШМД міста Миколаєва. Своє бачення ситуації розповів родич одного з учасників аварії, який приїхав на місце пригоди після зіткнення. Я одразу виїхав туди, був в течение 10 хвилин, це було за Воговською заправкою по трасі. Его автомобиль стоял в сторону Николаева, а другой автомобиль Citroen находился непосредственно в кювете. Вадик лежал возле своего автомобиля, и рядом с ним находилась, недалеко от него, находилась в пару метрах девушка, незнакомая мне. Оба были в сознании. Я так понял, что девушка это была все-таки водитель автомобиля Citroen, потому что на водительской дверь была открытая, там никого не было, а рядом був зажат мужчина, як потім сказали, що вже труп. За словами Станіслава, стан здоров'я його родича стабільний. Лікарі ж коментарів не дають. У него сильные ушибы, повреждения небольшие внутренних органов, сотрясение мозга. Состояние стабильное. Что касается девушки, то врач вчера заходил, сказал, что сделали ей операцию сложную. Сегодня утром я поднимался в реанимацию, сказали, что состояние тяжелое, но жива. Правоохоронці попередньо кваліфікували подію як порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі кількох осіб. Поки що триває експертиза, яка має встановити причини аварії. Володимир Степанов, Олександр Попов, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Далі до подій на Сході. Позиції Збройних сил України вкотре піддалися обстрілам з боку загарбників із забороненого озброєння. Серед українських військовослужбовців є поранені. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай.
На Донецькому напрямку противник застосував 120-мм міномети по наших опорних пунктах неподалік Новотроїцького. На Приазов'ї ворог вів вогонь з 82-мм мінометів біля Павлополя, а з гранатометів різних видів обстріляв оборонців Водяного. Загалом минулої доби російсько-окупаційні війська три рази порушили режим припинення вогню. Під час виконання бойових завдань отримали поранення два військовослужбовці сил антитерористичної операції. Їх оперативно доставлено до військово-медичних установ та надано необхідну лікарську допомогу. Не пробув у СІЗО і доби депутат міськради Ігор Копійка, якому вчора суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою 60 діб, вже вийшов на волю. Підозрюваний у справі про розкрадання бюджетних коштів вніс заставу – 1 057 000 гривень. Натомість помічник депутата Дмитро Рябець, який проходить по цій самій справі, залишається під арештом. Хоча суд і визнав помилковим своє рішення про заставу йому в розмірі 16,5 мільйонів гривень. Сьогодні ухвалив знизити її вдвічі до 1 600 000. Замість 4 гривень – 6. Інформація про начебто зростання вартості проїзду у маршрутках в Миколаєві останнього тижня ширилася інтернетом. Проте сьогодні підняття ціни не відбулося. Цього питання в порядку денному на засіданні виконкому навіть не було. Зо два десятки активістів, які прийшли до зали заслухати про тарифи, пішли геть. До початку засідання виконкома почали збиратися активісти. Серед них і Кирило Хомяков. Разом з однодумцями вже 2 роки вивчає пасажиропотік та навіть зробив свої підрахунки. Хлопець наполягає на створенні у місті комунального підприємства, з яким водії маршруток укладали договори напряму. Средняя стоимость порядка 3 гривен 55 копеек. Это учитывая тот факт, что отсутствует фактор так называемой, как мы их сейчас говорим, фирмы-прослойки. Натомість перевізники в один голос твердять – нинішній тариф замалий. Якщо його не підняти, транспорт просто стане. На момент останнього підняття тарифу ціни на топливо були в районі 16 гривень. Зараз в районі 30 гривень. Якщо будь-який чоловік візьме методику, вона є в свободному доступі в інтернеті, пересчитає по ньому, то вона становить від 9 до 11 гривень, в залежності від длини маршруту і в залежності від виду топлива, потребляючого транспортне средство. Міські чиновники інформацію про підняття тарифів спростовують. Для того, щоб розглянути питання підняття тарифів, необхідно спочатку офіційне звернення перевозчиків з розрахунками по цим тарифам. Звернень офіційних від перевозчиків не було, розрахунків вони не предоставляли. Якщо офіційне звернення від перевізників буде, у відділі цін Департаменту економічного розвитку перевірять їх розрахунки. Якщо об'єктивні, підготують проєкт рішення виконкому міськради та узгодять з відповідними службами. Ця паперова процедура триватиме щонайменше місяць. Наталя Приходько, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Наскільки вдалим є процес створення в області об'єднаних територіальних громад? Відповідь на це запитання шукали учасники круглого столу, гармонійний розвиток центру та периферійних громад в ОТГ Миколаївщини. На думку експертів, створення об'єднаних територіальних громад – справа хоч і потрібна, однак законодавчо до кінця не врегульована. Андрій Крупник, який представляє Всеукраїнську асоціацію сприяння самоорганізації населення, наголосив на невизначеності функцій районних органів влади. Як-то государство втрачує, мені кажется, слишком втрачує контроль над тими локальними територіями, які превращаються, іноді превращаються, в удільні князівства, з абсолютно свободным в своих действиях руководством этого княжества. А учитывая, что сегодня у населения этих громад, периферийных территорий, по большому счету нет инструментов для защиты своих интересов. На сьогодні на території нашої області створено 29 об'єднаних територіальних громад. Експерти громадської організації «Фонд розвитку Миколаєва» протягом жовтня-грудня 2017 року аналізували роботу 4 з них. Увага приділялась використанню субвенцій з державного бюджету. Як позитивний приклад назвали найбільшу Баштанську міську територіальну громаду. До неї входить 26 населених пунктів. Є свій статут, стратегія розвитку до 2020 року. Заступник голови Баштанської ОТГ Світлана Євдощенко розповідає, левова частка субвенції спрямована саме на села. Потребували субвенції у нас практично всі, і ми надали всім субвенцію, всім сільським населеним пунктам. Але в першу чергу там, де вкрай це необхідно було, де треба було направити кошти саме на дитячі дошкільні навчальні заклади, на загальноосвітні школи, це і ремонти, і придбання комп'ютерних класів.
і перекриття покрівель там, де були в аварійному стані, і сільські будинки культури, тобто включали всю бюджетну сферу. Протилежна ситуація, на думку експертів, в Куцурубській сільській громаді. Це перше об'єднання на Миколаївщині. Свого часу цю ОТГ ставили в приклад. Тепер її діяльність критикують. Якщо міняти нічого не міняє, то приклад Куцуруб. Когда Куцуруб получил возможности города областного значения, и не имея в штате юриста, и, допустим, старосты, вот сейчас в ближайшее воскресенье будет как выборы старост, вот только дотянули того, что исполняющий обязанности старост подали в отставку. Громада не изображается ни на сайте, она закрыта от всех внешних потоков, и более того, отказалась от помощи программы «Добре» и других организаций. Відокремленість об'єднаних територіальних громад, на думку експертів, заважає їхньому розвитку. Деякі громади досі мають кадрові проблеми. Нету сотрудничества. Сотрудничество, которое было, закон про співробітництво територіальних громад, который был прийнят еще в 2014 году, он, по сути, не заработал. Объединенные громады, они замыкаются в себе. А учитывая, что сегодня есть закон при присоединении, было бы неплохо, чтобы объединенные громады начинали сотрудничать и с теми, кто рядом. Налагоджена співпраця, за словами експертів, допоможе у майбутньому, адже державна субвенція виділятиметься територіальним громадам лише наступні 2 роки. За цей час потрібно навчитись заробляти самим. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному інституті після дипломної освіти відкрилась виставка художньої фотографії «Південний альбом 2018». Так творчо відзвітували перед городянами місцеві фотохудожники. Ірина Гузій не тільки організатор виставки, представила 2 роботи. Одна з фестивалю повітряних змій в селі Трикрати, інше фото чаплі, зроблено під час подорожі Іспанією. Сама експозиція, на думку фотографів, є своєрідним звітом за минулий творчий рік. Ця виставка необычна, хоча це вже не перша отчетна виставка Союзу фотохудожників. Миколаївська організація Союзу фотохудожників України. Вона необычна тим, що в цьому році у нас 20 участников, то есть такой рекорд, наверное. Выставка разноплановая, здесь и члены Союза фотохудожников Украины, есть наши старейшины. Понад 50 робіт виставлені в галереї Інституту післядипломної освіти. Один з авторів – Андрій Слива. На виставці фото міського пейзажу зроблено під час походу на яхті. Дуже люблю город знімати, тобто городський пейзаж. Ну, все остальное так, по чуть-чуть. В детстве подарили фотоаппарат, еще мне было 12 лет, когда на день рождения подарили фотоаппарат и начал увлекаться этим делом. Андрій Слива займається фотографією 30 років. Свого часу перетворив хобі на професію. З юності захоплювався фото і його колега Олександр Посторонко. Має профільну освіту. Перевагу віддає чорно-білій фотографії. А от чи плівка, чи цифрова камера, на думку митця, різниці немає. Люба фотографія, хоч і цифра, я ж володів і цифрою, звісно, люба жива, як вона знята. Від цього тільки залежить, від, будемо так говорити, і розуму знімаючого, його вкусу, ну і наскільки багато він знає в цій фотографії. На сьогодні працює в театрі, тож на виставку представив 2 портрети з театрального життя. На одному – диригент Академічного театру драми та музичної комедії Віктор Урес. А от сюжети для своїх фоторобіт Олександр Посторонко спеціально не обирає. В принципі, більш перевагу пейзажу віддаю, але всеядний, будемо так говорити. Якщо проходиш з фотоапаратом, ми частенько виходимо з колегами на пленер, як нині прийнято говорити, то попадаються люди, якась сюжетик такий, зразу знімаємо. Не розлучались фотографи з камерами під час відкриття виставки. Фотографували, ловили вдалий кадр. Виставка працюватиме до 24 лютого включно. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі новини, про які хотіли вам сьогодні повідомити. Ну а наша інформаційна служба на цьому не перериває своєї роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та області, і прагнемо першими вам про них розповісти. Лишайтеся з нами надалі. Приємних вихідних!